Ну що, ви думали, я втік? Ні, звичайно, ні. Як же ж я мушу, можу, як же ж я можу лишити вас самих. Добрий день, чат, абсолютно всім привіт тим, хто лишився і тим, хто прийшов. Ми продовжуємо дивитися за дотою. Продовжуємо дивитися регіон Східна Європа, OneMove проти Team Spirit. Першу гру команда Team Spirit виграли, от, все в них чудово, все класно, все нормально, от. Зараз буде в них, я бачу вже тотально інший драфт, інший роздрафт, Beast Wyvern. Окей, снайпера цікаво забанено на в другій стадії Спіріти, оце прикол. Снайпер, це цікаво. Щось, скоріш за все, вони знають. Я не думаю, що снайпер, знаєте, ну, відлетів в бан просто так. От. Тому да. Да. Що? Тут інча. Да? Ну, я от знову ж таки, я персональний хейтер інчі. Персональний хейтер інші, тому що, не знаю, мені вона ніби зазвичай, ти дивишся, да? Герой, типу, прям нормальний. Але, блін, якось, чесно кажучи, ще скільки ігор я бачив, от я чекав, там була якась гра, де Селері дали інчу, да? Вийшло не дуже, чесно кажучи. Хоча, типу, він її супер-рейтить, супер, типу, там все воно йому подобається, він на ній багато грає, багато команд блокували її, от, проти нього, але в кінцевому результаті йому її віддали і таке собі. От. Тому і мені теж вона не дуже... Як не те, що не дуже подобається, просто якось зазвичай такі ігри, та? Що типу ви дивитесь, вона є, все окей, вона там стоїть на лінії, бігає з кріпом, все прям супер кльово. А потім якийсь перший, приходить якийсь момент, і все. І вона ніби є в грі, і ти дивишся, а імпакту толком ніякого немає, і вона що є, що немає, ну, для чого тоді було її брати, щоб що вона... мала робити, коротше, незрозуміло. Через те я завжди якось дуже так скептично до цього ставлюся, але знову ж таки це, скоріш за все, що знаєте, якийсь елемент лоу-скільності, скажімо так, тому якось так, напевно, що. Я думаю, що це зв'язано з цим. От. Так, да, тому зараз подивимося. Я поки буду притримуватися до думки, що було б, напевно, непогано, якби вони все-таки на OneMove взяли драфт попростіше, ніж в попередній грі. Да? Тому що, знову ж таки, це... На мою думку, все одно складновато грати. От. Хоча, знову ж таки, не те, щоб так, команда якась дуже погана і тому подібне, ну, але все одно. Верніше, не те, щоб команда якась дуже погана. От, не знаю, що сказав подібне. Не те, що якась погана команда, але знову ж таки, це складновато грати. От. А тут спіріти беруть прикольно, вже на якомусь, якийсь матч я вже такий дивився, так, треба ще предикт запустити, вже якийсь матч я такий дивився, де був Біст і МК, і це виглядало прям прикольно, це хороша макрогра, от. Тому що дуже багато віжену, дуже багато всього, от, там прям класно виходить. Що багато дає віжену макака, багато дає віжену біс. Це, коротше, виглядає класно і це виглядає скілово.
Так, все, повертайся. Виглядає це прям прикольно. І проти цього складно грати. Тому що раніше, знову ж таки, був суперметовий популярний кот, який купував Аганім і нікому не показував нічого, але сам бачив дуже багато. І це прям виходило доволі такі... ну, доволі класно, доволі сильно, і ці все, і всі це брали, і всі це спамили. Конкретно зараз так само, що це беруть, от, то, що це досі аналогічно, кльово. І в якійсь мірі, OneMove теж беруть собі схожу річ у вигляді Daywalker Night Stalker. Урна ПТ Vanguard у нас з'являється, ну, НС прикольний, чого НС мені подобається. Герой сильний, єдиний, напевно, його все-таки такий відносно недолік, якщо це можна назвати недоліком і так далі, він погано лейнить, от, до ночі, та, що, знову ж таки, герой такий повільний, маленька тичка, ні, віжена нема, нюки нічого не дамажать, і отакі от, отакі от. Та. Але, з іншої сторони, коли ніченька завершується, там прям круто. От. Плюс зараз, от я вже неодноразово декілька разів теж сам робив, і не бачив це в одній професійній грі, ми дивилися Південно-Східну Азію, здається, що якісь азіатські регіони, там був найсталкер з першим шардом, мейн-артефактом, скажімо так, купив першою шмоткою шарда, це було прям кльово. Тому що він фармить нереально швидко, кулдаун тієї штуки раз в 20 секунд, і він з'їдає великого кріпа, і найважливіше, що він вночі може їсти еншента. Я такий, типу, what? Там реально швидкість його фарму, ну, звичайно, не алхімік, але повірте, це дуже круто. Я надіюсь, ми зараз теж це побачимо. Подивимося. Ну, глянемо, але виглядає це доволі прикольно з тим шардом, коротше. То я надіюсь, що це... На це, що це буде нормально, скажімо так, працювати. От. Що в нас тут? Що в нас тут? По банах особливо нічого. От мене тільки снайпер, скажімо так, в якійсь мірі здивував, да? Типу... Снайпер? Снайпер? Ну окей, вони точно щось знають. Так, медузка і снепка. А оце, звичайно, набір героїв прям дуже цікавий. Снепка і медуза. Типу, і кор, і супорт, і що? А чому так? Окей, окей. Виглядає це щось не дуже логічно, але хай буде. Так, у нас тут худвінник. Луна. Луна інча, мідовий тіні, четвірка худвінг і тарійка Daywalker Night Stalker. Тут є варіант зробити макаку кором, добрати четвірку для Мирослава, або віверна 5 четвірка, знову ж таки, для Мирослава і тому подібне. Варіантів для свапа багато в спіритів, них часу небагато, єдиний от мінус. Міранка, вони все-таки свапнули. Да, найс, найс, найс. Непогано. Комба з Маркою, комба з Віверною, комба з Колапсом. Типу, просто чин станете стрілу, виглядає прям very, very not bad. Гарно, гарно, гарно. Ще мені подобається, що вони свапнули МК. МК Віверна лінія буде... максимально душна, максимально душна, от. Блін, ну непогано виглядає, знову ж таки, і судячи по попередній грі, да і в принципі, от номінально і так далі, да, я знову ж таки віддаю свою перевагу команді Dire. Команді Dire, от. Привіт, пан Какао. Доброго, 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 в принципі, доброго дня всім, хто приєднався до трансляції, хто приєднався до трансляції. Так, радий вас всіх бачити, вмощуйтесь зручніше, скоро, скоро почнеться те найсолодше, те найцікавіше, те, чого всі жадають, те, чого всі жадають, це що? Правильно.
після цієї серії буде серія Натос Вінсере. Да. Натос Вінсере. Тому, ну. Да, да, да. Чат. Готуйтеся. Я думаю, ви в принципі готові, да? Ви в принципі готові, але знову ж таки, ми всі прекрасно розуміємо, да, що чого ви тут всі зібралися і що ви тут всі хочете. Що ви всі прийшли за Наві подивитися. Ви всі прийшли подивитися за Наві. Вже спіритів ніхто, спіритами ніхто не цікавиться, всі так. Відпочиває, зараз розігрівається перед головним, головною стравою. Так, робимо так, робимо так, робимо отак, і що? Друга гра цієї першої Best of 3 в Східній Європі розпочинається. Team Spirit проти One Move, це Maincast UA за мікрофоном Double Espresso, ну і подивимося, чи є карате сильніше. Чи є карате сильніше? Поки в першій грі, о, там, непогане карате показували спіріти, правда, Торонто трошки там закидував, трошки дайвив, трошки застрибав туди, куди не треба, ну, це не страшно. Цікаво. Серклет на Мірані, Кероу, стріла прям гарно залітає, і ще трошки потичок, і ще віверна тичечку, раз, тичку, два, і він не вижив, лол. На супер лонг рендж полетіла тичка від Мірани, і що, і це класно, тому що це урна. Тому що це урна. Нормально, вони 1200 демеджу накидали. Непогано, непогано. Угу. Мірана, тут, ну, зараз непогано йому, до речі, надають. Так-то. От був би, напевно, була б луна стара, то вбили б Мірану. Ну, він вирішив ще імпетеса одного зловити. Ще, напевно, танго прийдеться вести. Прийдеться вести танго. Так, що? Найголовнішу річ, напевно, я все-таки перевірив, да? Все, я вимкнув рамку. Я вимкнув рамку, то би зараз це ви знову почали казати, фу, алло, 10 ударів батагами, Вілат кого ти взяв на роботу, бла-бла-бла, і тому подібне. Але ні, ні. Поки. Я чесно, не хотів вам казати, але я лишаю от вам рамку на Наві, щоб, ну, ви розумієте, да? В чому вся сила, в чому весь прикол. Я думаю, ви поняли. Так, що, продовжуємо дивитися за грою. Мірана тут буде проти інші тикатись отак от, тиць. Привіз собі танго, фласочка, мені все чудово, фобашку забрав. На топі. Ну, на топі з левелом, мені здається, ця лінія прям дуже буде чудова. Та, там питання будуть вночі, ясно, що найсталкер вночі буде все краще почувати. От буде Hunter in the Night, і якби воно так поприємніше буде. Ну, але то де ж та ніч? Там, що і в день можна навмирати, доволі таки знатно і доволі таки багато. Отак от, я дивлюсь сюди, дивлюсь туди, Мірана. Стріла, полетіла, мінус Enchantress, чудово, другий кіл, збив фласку Мірані. Доволі таки неприємно, то що в нього лишилось півтора танго, одне висить на ньому, одне в кишені. Але в нього доволі таки буде швидка урна. Оп, добив кріпа. Треба буде ввести рецепт, ввести ще пачку, і пачку тангосів, і все чудово. Де його кур'єр? А де його кур'єр на базі? Да, кур'єр вже практично готовий для того, щоб бігти. Ну і що, є ліп, вже Мірану легко так тут не вбити. Ну от вона і сама, вже як бачимо, не проти похрастись. На міду тіні 9-3 проти 9 на 1 на кунці, в принципі все однаково, все різниця невелика. О, непогано робив тут Торонто, непогано, хотів завадити, добити тут кріпа, але ні, не пішло, не пішло. Так, на топі Віверна тут полетіла, є левел 2, лишаю, в принципі, собі скілпойнт, на випадок чого, якщо там хтось на когось кудись щось буде нападати, да, і, в принципі, all good, all good.
Поки в дуже пасивній, в принципі, лінії. От єдиний кіл інчуїкіс був на боті. От тут її, так бачу, постійно тицюють. Постійно тицюють. ХПшечка не присідає. Біст без юнітів, в принципі, логічно. Знову ж таки, зараз, по-перше, всі бісти так в більшості випадків качаються, а цей... Проти інчі тим більше, тому що не хоче, щоб інча все-таки забирала кабана, Мірана. Тут він заховався, заникався. Ага, він хоче, типу, зачавити інчу. Там, в принципі, стріла сокирки і... Можна, і можна щось придумувати. От левел 3 є. Цікаво, що буде брати, чи Старшторм, чи Arrow 2. Взяв Старшторм, взяв ще трошки більше демеджа. Ще один невеличкий нюк. І, в принципі, от левел, який в Кунки. Кунка 4, я думаю, там можна от забрати руну. Хоча його побачать на варді, він, про який він не знає. І ротейт в мід навряд чи вдасться. Опа, чудово, зайшов, забрав баунті, зафармив. Це прям чудово, класно. Грошей в Мірани вже, я думаю, багато. Вже, я думаю, багато. 3.40. Можна було б сходити, напевно, щось підстакнути десь тут на трішці, чекнути рунку, але вирішив цього не робити. Просто повертається назад. О, знаходить інчу. Добрий вечір, добрий вечір. Інча. Так, ну сербська команда, яка грає за Дайер, прям молодці, молодці. Я, ну, з дитинства... з дитинства за Сербію. Ну от, полетіла стріла, окей. Мірана. Ну, блін, непогано її так пробувають. Небагато в нього регену. Так вони його не б'ють? Ні, не б'ють, не б'ють. Бімб один. В принципі, напевно, хоча, ні. Не треба було дайвити, там зараз це стріла на якомусь розвороті і так далі, і тому подібне, і мінус-герой. Мінус-герой. Так, давайте глянемо, що там на топі в нас відбувається. На топі тут відбувається вбивство Худвінка, бандл-страйк на кулдауні, Міпошка теж тут його попалив. Арктик Бьор в один, до речі. В два, сорі. Цікаво. Окей, най буде. Найтсталкер з ПТ, до речі. А урна ПТ Вангард будуть? Опа, яка таймінгова ніч. Ніченькою темною прийде Найтсталкер в бот. І Кунка робить соло кіл на тіні. Це взагалі можливо? Це він каплі, я так розумію, купив після того. Ну і цей соло кіл, це прям покчемп. Це дуже і дуже круто для тіні на боті, на боті, на боті. Бачимо, яка звіжуха. Добре, Мірана стрибає. Тут пішов Старшторм, і ще є Лі. Помирає тут Мирослав. Не добили, а лол, іншу добили кріпи. Колапс. Ну, колапс трошки більш потанковіший. Я так розумію, крижаний щит, огра, людомага все-таки сильно йому заважав. І ні. Не добили луну, в принципі, в неї ще і 13 стіків. Це було б складноватенько зробити. На топі НС. Цікаво, що він не максить Void. Окей, візьмемо собі на заміточку. Тут нього він з цим сетом на людину-муху схожий, ні? Людина-муха. Найтсталкер муха тут якийсь такий дивний, цікавий. Окей, так, що в МКМК? До речі, хочу в цій грі зробити... Ого, хочу зробити БФ? Ніщо собі. От БФ, це, до речі, цікаво. Окей. Найтсталкер забіг тут аж отак далеченько. Хочу тут спокійненько, я так розумію, пофармити. Тому що йому не подобається там стояти. Віверна, плює. Ну, його складно буде вбивати. Тут є, звичайно, орба, ще супер ідеальний бушварк, прям по двох. Вони хочуть далі його душити. Арктик Бьорн, стріла, ні. Дуже швидкий Найтсталкер. Ще й Віндленс, 440-439 спіду в нього є. Ну і не так просто догнати цього Івана Баланара. А на боті інча. Так, Мірана стягнулись в топ. Бісту треба бути чуть-чуть обережнішим. Трішечки. Кунка зайшов тут за фарми. Давайте вже зробимо отак от. І бачимо 3400 проти 2900 на тіні. 400 золота між ними різниці. Знову ж таки, неприємно, я думаю, все одно було померти тіні. От. Він ще грає не в Fast Blink, загрейди в ПТ, купив там каплі, купив сокирку. Да. Ага, вбили все-таки біста. От, не зіграв він обережність, що поки не було Мірани. Мірана, он бачив на міні-карті зелененький геройчик, та біжить назад в бот. Ну, тут трошки не знаю, більше запитань все-таки, напевно, до колапса.
треба було зіграти якось там обережніше, щоб його легше було вбити, тому таке. Зайшов, поставив тут на Enchantress Ward, окей. Мірана, Луна. Ну, Луна, я так розумію, зараз піде в ліс, тому що в біста 6, і, в принципі, там немає сенсу стояти. Я думаю, він хоче вбити кріпа стрілою, але ні. Будуть вбивати іншу за рор? Чи, напевно, не хочуть? Напевно, не хочуть 4-го левела витрачати в неї рор. Луну за рор. Це нормально. А зараз за іншу, напевно, все-таки знато бідний герой, щоб витрачати на нього такий дорогий спел. На бот летить тіні і колапс помертвич. Така от інформація. Бам. Там ще сосновий батяр і мінус бістмастер. Торонто прийшов в бот. Ага. Торонто Токіо. Чи буде розказ під стрілу? Стріла під розказ? Ні, не буде. Знову соснові батяри бігають. Ага, ага, повмір по луні. Меложул робить даблкіл. Не зрозумів, чесно кажучи, як він це зробив. То, що в Мірани ще було два ліпи. Нічого не поняв. Ну, хай буде, хай буде. Чому Кунка був тут? Мірана пішла. О, де померла Мірана? Мірана отут була. Чого це? Чого це взагалі сталося, я не розумію. Не розумію, чому вони розділилися. Якщо все-таки хотіли пофайтитись, хотіли напасти, ну, не ясно. Смелі Найт з Момом. Левел 7 в Луни є. Глиї вияв 2. Блесінг замакшений. І все, качка-розкачка для Луни розпочинається. Тут питання в тому, чи буде якийсь діл з бістом. Я чую все-таки кіл. Чую кіл, бо чую рор. Мінус рор, мінус інча. Ну і на боті буде якась, хочуть спушити, да? Питання в тому, де МК. МК вже степнувся в бот, МК тепнувся в бот, і будуть там будуть там пушити. Угу, так, колапс. Ну тут дефолтний білд виходить Владмір. Кунка. Кунка. Тут весел буде на Мірані. От щось весел, от типу що, іншу легше вбивати, да? Там можливо по тініку. Атака всі інші герої. Тут теж, до речі, весел. Ну тут весел більш-менш на худвінку зрозумілий, тому що там МК, і по МК легше і приємніше. Тому що він з джунглмастер не від'їдається. Плюс Віверна є з колбоя. Теж в колбу юзнути, щоб не регенило так. Коротше, не знаю, цікаво. Ще на Мірані, в принципі, непогано. Інча. Ну, вони в б'юті. Так, Старшторм. Ну, під хілкою, навіть першою. Знато багато танкує. Занадто багато. На топі там якісь пінги. Хто в нас тут? Віверна стоїть. Експецес тобі. В неї є варт. Вона бачить Худвінка, бачить Луну. Худвінк може забігти за цею. Зайверно і підв'язати її. Але левел 6 він взяв і окей. Так, що буде робити Несталкер? Несталкер робить армлет. Ага, армлет. Цікаво, подивимося. Рішення не нове, але цікаве. І що це вони? А, ультміра не пішов, вирішили, варда ніякого немає і не будуть дайвити. Не будуть дайвити, а тут кого знаходять? А тут знайшли Найтсталкера. Ероу вже на кулдауні. Що урна висить на ньому. Ой, там майже Верна ультанула, але ні. Так, Худвінг втікає, Сплінтер Бласт по ній працює, Арктик Бьорн теж, Арктик Бьорн, що він встигає відкинути шарпшутер, але ні. Але ні. Не врятувало його це, відкинувся він ним трошки далі і все одно помер. Так, біс прийшов в мід, є левел 8. P700, останній нетвор 3900 в офлейнері. В принципі, бачимо, що да, обоє офлейнерів так собі стартанули, так собі в них пішло. Окей, хай буде. Та, не знаю, біста теж не важко реалізовувати на сталкер. Мені здається, от в нього буде армлет шарт, да, шарт буде якраз під 15-ту. Ну, трошки пізніше. Секунду. Тут на кого напали? Напали на колапс, але торрент мимо. Шарпшутер теж мимо, колапс досі живе, там шишка, ой, не шишка, а совах непогано його бив, дикий крилан патрач, і кріпінчі, звичайно, сильно мішає, так, пішла стріла від Мірани, Старшторм, ну і доб'ють Худвінка. Розмін шо, супорта на кора, ну таке собі, МК теж підійшов тут з ДД, кусок БФа в нього є, кого бачить Янеса, стрибає на Сталкера, на Сталкера, до речі, немає ультимейта, йому і палку просто зарядив.
вірно, можливо, не дотягли з курсою, там, щоб якась стрілами і кунка підійшов. Ну окей. Займають потихеньку спіріти тут бот. Займають бот, де луна? Луна 6,5, кач в неї прям несеться, вже є Dragon Lens. Так. Можливо, він захоче, знову ж таки, сидячи по грі, буде собі дивитися, чи захоче він розбирати Dragon Lens в БКВ, чи можливо отак просто лишить, зараз купить собі, напевно, Mithril Hammer. От і далі буде качатися. Спіріти підійшли в мід, там літають цукерки, бачать інчу і хочуть кушати Т1. Так, пішла марка по інчі, палка, в кріпа стріла. Чи що це був? А, це Крібінчі був, зрозуміло. Тіні зайшов, тіні тосну колапса, добре, в тіні вже блінк. Пішла арена від МК, непогана корса по інчі в'ютінчу, але це хороший мув для того, щоб вбити двох героїв, поки луна розбиралася з субортами, та це мінус 2, гарно. Отут дуже філігранно, дуже якісно спіліти скинули кнопки, прям чудово. Хороша арена, хороша курса по інчі, яку відносно довго била луна з Худвінком. Та, і вони в той час ще вбили Тініка. Це прям було непогано, це було непогано. Заберуть Т1 і відкриють собі один тавер тут, один тут. Їм трошки легше грати. Навіть дивіться, МК прийшов, не маючи БФ, а в принципі, не маючи ніяких толком слідів. Ну, да, в нього є от що. ПТ? Ну, таке собі для файту, да? коли ти керрі. Тим більше, коли прилітає луна, в неї там є МОМ, Dragon Lens. Ну, ульта немає, але вона, мені здається, в якійсь мірі теж корисна. Ну, але вийшло, що не так, як МК. Міпошка летить, ну не вб'ють його, не вб'ють. От мінус варт, якому лишалося 10 секунд. Але весь свій час варт відпрацював, віжен дав, інформацію дав і все добре. Кунка, стрибає на нього тіні, тос гречка бушварк, добре, пів хп вже більше як збили. Шарпшутер, один помилтів камінь, другий камінь, корабель давав собі. Кунка давав баф, але ні, тут ще навіть і не сталкер підійшов, чисто от під security kill, подивитися, що і як тут відбувається. Треба чекати кунку, без кунки не треба оце, напевно, намагатися нападати. Хоча під рор можуть, пішов рор по інчі, вирішили в'юзнути в неї кнопки, окей, вбили. Тут він, от, я подумав, так і кінча, що вони навряд чи будуть його вбивати, і можна отак понахабніти, можна отак трошки попушити і так далі. А спіріти вирішили, що він там стоїть? Іде, я дам йому рор. Рор колдаун має не особливо великий. Ну, ладно. В порівнянні з умовною енігмою невеликий, але в загальному нормально. От. В загальному нормально. Що в нас тут? Торонто Токіо повернувся назад в міт, і йому вже летить БКБ, да? Де кур'єр? Де кур'єр, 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 кур'єр. Оце його кур'єр. Так. Летить БКБшка для кунки. Чудово, тепер його вбивати буде ще складніше. Ага, Меложул, тут стоїть класний обс. Стріла, не бачу стрілу. А де Мірана? Мірана дуже не в позиції. Пішла ще курса, дуже хочуть вбити тіні. Прям дуже хочуть вбити цього тініка. І тіні ніби й помирає, та тіні помирає. Тут ще навіть сталкер, не сталкер на Марці. Не дати стрілу, то що багато кріпів. Інчат в цьому плані зараз ота. Непогано відіграє, що постійно носить з собою якогось кріпа і заважає Мірані ультанути. Ну, ультанути стрілою, я маю на увазі. Це прям доволі таки непогано. Вже декілька разів я помічав це. Ух, там, звичайно, непогано. Непогано стріла летіла. Там, ну, Леголас був би задоволений, я думаю. От. Так, дивимось за грою далі. Дивимось за грою далі. Тут в міду хочуть, можливо, на когось напасти. Задевардала там Худвінк, в них висів цей, висів Хов, кунка, а Торрен трошки мимо. Нікого не бачить Торонто, щоб дати марку, мінус варт. Чи будуть нападати на нього? Шо луна. От є БКБ, розібрав Драгонленс, купить собі новий, кунка, тосаут, кунку, добре. Кунка є ще БКБ, БКБ не встигне, встиг хілка. 200, 300, 350, 400, 490, є ще корабель, непогано його зарегенило, відходить, кунку засейвили. Але що, кунку зафорсили на БКБшку, луна БКБшку не тисла, тут пішла далі атака, мінус Мірана буде, Найсталкер в ультимейті в Саленці прийшов, Кріплінгфір був, непогано МК зараз підловив з собою тут стрілу з шарпшутера і засейвив кунку. Ну, погано пофайтились за...
засильно задайвали отут, скажімо так, якось так, знаєте, трошки аркадно забігали. Кунка постійно хотів комусь дати марку, хотів на когось напасти, але не вийшло. І то, і що це Рошан? Медальки ніякої немає, але є, в принципі, untouchable, на іншу можна переагрити, вона там з хілкою ще потанцює, потанкує. Not bad. І Луна зараз перед клікає тут. І це хороший мув. І це вже... Блін, це непогано. І це непогано. Забрали собі Айкіс. Айкіс на Луні, 10 тисяч в нього. Ну добре, добре. В принципі, що, ситуація не те, щоб суперкритична. Вони бігли сюди в Рушпіт, але не встигли. В МК є БФ, є кріти. Багато в нього, до речі, грошей. Не так, як в Луни. Бо в Луни зараз от трошки такий підйом, плюс Рошан. Але, знову ж таки, битись він на МК... хоче і може, бо є арена. Ульт на Мірані є, можна було б, напевно, зайти. Під ультом МК стрибає, стріла пішла по Худвінку, Весел намагається її вбити з лонгренджа. Худвінк, ультимейт пішов, Кунка заходить просто в БКБ. Окей, пішов сетап по Найтсталкеру. Стан, корабель мають Інесу вбити, там кріти, вистачає ультимейту. В принципі, хотіли вбити Худвінка, вбили Найтсталкера. Я думаю, спіріти задоволені. Хороший кіл. Треба забирати, напевно, зараз вежу в топі, займати от трошечки трійку і підвигнати звідси луну. Так, луна. Виходить собі далі Шар Драгонленс. Ого, Мірана. Поставив від який опс. Просто стоїть тут на ничці, прям на ничці. Полетіла кура. Міран робить тип-аут. Ой, а цей варт можуть і не зачекати. Оцей, можливо, зачекають, да, цей знімуть. А цей, скоріш за все, ні. О, це непогано. Це генштабу подобається. Так, тіні, є блінк, є сейбер. І що, напевно, хочеться за Егісом спробувати пофайтитись, але, я думаю, з іншої сторони, Луна не проти розміняти його на фарм. Біст. Найтсталкер заходить, трошки сповільнює його сплінтербластом, Тіні стрибає в беклайн, дуже непоганий був стрибок від Тіні, але рор теж кльовий, спіріти просто мають зараз відійти, буде регруп, Найтсталкер все показує, всіх показує, хороший форстав, Мірана приходить сюди, пішов весел по Тіні, мінус Тіні, Найтсталкер заходить в беклайн, його поки немає БКБ, але що, ну треба йому БКБ, було б БКБ зараз, він би от міг би летіти далі за Віверною, весел ньому висить, мінус Найтсталкер, мінус Тіні, ну... І от, ніби з моменту, де One Move забрали Рошана, да? Забрали Рошана, був хороший мув, а зараз мув такий собі від них двох, від корів Тукунка, зараз буде сетапити Луну. О, яка ідеальна стріла! Просто і там таймінг, звичайно, дуже кльовий, але він не хоче тиснути ніякий БКБ, в принципі, є ще який, залітає сюди Ховк, можна спробувати тут пофайтитись, їх так-то тут небагато, Луна, два супорти, о, інча, добре. Інча, сюди, по інчі, стріла, ну там ще кріпи, оце знов. Вибивають Смелінейт та БКБ. Ой, не БКБ, а Аегіс. Добре, Тіні зайшов би Мірано, Кунка тисне БКБ, ТП аут. Віверна. Знайшли його тут. Знайшли. Ну тут ще й варт, звичайно, стоїть, ну але. Лол, він в соло його вбив. 486 золота для МК. Вау. Оце ти там грошей йому сипануло. Непогано. Ну що, ультанути стрілою, бо це основний спел Мірана, розумієте? Вона ультує стрілою. Те, що там вона... Юзає Moonlight, це очевидно, типу, але постійно вона файтиться одною-двома кнопками, я через те так сказав. Ну вибачте, чого ви вже зразу? В кулака там інспектор сидить, чекає, поки я оце щось помилюся. Так, Смелі Найт вбив тут Кунку, я так розумію, підв'язали. А, її навіть не підв'язали, просто вбили. За Луною, в Луни немає БКБ, непоганий форстав. МК, мені здається, навіть до землі не торкнувся, але вже відстрибнув, залетіла якась 10 секунд стріла від Мірани в бексайд. І так само Яторо вбив ще одного кора, вбив Луну. Відразу в нього стає топ нетворс, він ще зараз пофармить, в нього вже, грубо кажучи, є БКБ, далі Скаді, з арени просто ніхто не вийде.
зарани просто ніхто не вийде. Там купа сповільнення, купа всього, демеджа теж з критів. Навіть, типу, перші крити все одно видають дуже багато шкоди. Цього достатньо. Йдуть бот, колапс з кріпом, скоро БКБ, скоро буде ще ПДХ з Ховка. Що Мірани? Мірани весел. Цікаво, чи буде, можливо, що далі? Чи це якийсь Єул, Солар, Респакт, Форстаф. Форстаф теж непоганий проти Сталкера. Довго фармиться БКБ. О, давайте, до речі, те, про що я казав ще на драфті, про Енеса, що давайте глянемо. От він буде хавати кріпа? Ну куди? Я тільки навів на нього, щоб він схавав кріпа, він тікає. МК, ляп. Блін, чому так боляче? В нього 16 армора, він так його боляче б'ється, якась жесть. Тіні стрибає, але МК не так просто наздогнати, і просто форсять ультимейт на найсталкері просто так. На сейф. От, кріпа з'їв. 40, ой, не 40, а скільки там, 35 відновлення здоров'я і 25 відновлення мани. Чат, шарт на НС і імба. Просто лутайте фрі ПТС. Залітає торрент, залітає весел. Далі, навіть не підходить до гробака ще до інчі. Просто з супер лонгренджа, пам-пам, і вбили. Легко, легко. Так, пішов спроньк, пішов смоук. Спроньк. Біст в міду. Під біста біжать, да? Бісту летить ще БКБшка. Окей, чудово. Що, до речі, Тіні робить? Тіні робить Кірасу. Аганіма, до речі, не буде в нього. Аганім відносно непоганий в цій грі. Є стан від Худвінка. Можна накидати туди. Під Інеса можна накидати. Дай Тінік сам собі може непогано стапити гречкою. Три воли мається на увазі. Міпошка в смоках поставив цей. А буде сетап далі? Да, буде сетап далі, пішла арена, пішов корабель. Боже, як гарно, як гарно. Чат, оце як треба робити. Як треба ставити варди. Один вард, один стрибок. Ну просто міпошка тут. Ну, це все. Т2 немає, це все на базі, треба робити байбек. Лол. Ну, міпошка просто. Ну, я не знаю як. Як я що сказати, тут це було просто якісно, ефективно, геніально. А, насправді нічого такого, да, він зайшов зі смика, поставив варт, але все одно. Варт, правильний таймінг, вони зламали просто Т4, відходять, МК зняли з дерева, пішов рор по НС, вони зараз програють тут гру. Напевно, мінус НС, в якого є байбек, але можна його юзнути, там просто 17 БКБ натисли спіріти, виходять з бази, непоганий кол, Тіні зайшов, класна гречка, але не дали йому її продовжити, там запалка злетіла від МК, добре, Кунка ще має БКБ, Тіні, без байбека, це дайбек, Afterlife залишається в нього 45 хп, чи помре він, Мірана, ай, не замансив, пішов торрент, пішов корабель, нема БКБ, ясно, Мірана робить байбек, вони йдуть доламати трон просто. Окей, палка, добре, МК, з дерева злізе, ляп. Найсталкер прийшов сюди, ну, каже, давай бомбився, добре, там ще є хілка на міпошці, насправді, але навіть вона не знадобилася, мінус 1, мінус 2, мінус 3, GG пише. Луна, 26 хвилин. Що це? Я це випадково, розумієш? Я не роблю це спеціально. Ріже вуха звіздець. Ну, я ж тобі кажу, я роблю це не спеціально. Це, не знаю, я до моменту